В той час, як інші скаржаться на владу, вони приходять і роблять. У селі Лісники, що біля Бережан, місцеві жителі власноруч та своїм коштом облаштували волейбольний майданчик. Раніше на цьому місці були бур'яни і ось такі хащі. Своїми силами громада зійшлася і перетворила їх на ось такий волейбольний майданчик. Ініціаторкою була місцева жителька і мама у декретній відпустці Христина Маланчук. Хлопці зібралися гуртом, дівчатки їм допомагали. Вони покосили територію, також все поприбирали, помалювали стовпи для волейбольної сітки. Волейбольну сітку подарував нам місцевий житель Володимир Тука. Ось. І зараз, після занять у школі, після занять в інституті, коледжі, діти грають щовечора волейбол. Це вже третій по рахунку суботник, на який зійшлися місцеві жителі разом зі своїми дітьми. Сьогодні вони впорядковують дитячий майданчик. Раніше тут вже покосили бур'яни та частково пофарбували каруселі. Та роботи ще багато. План дій на сьогодні. Потрібно помалювати нам драбинку, потрібно домалювати турник і потрібно домалювати гойдалку. Також треба докосити бур'яни, які тут є на узбіччі, і прочистити русло потічка. Дитячий майданчик у Лісниках оновлювали ще 5 років тому. Тоді встановили гірку та пісочницю. То більше мій чоловік тим займався, так як я мала малу дитину, я не дуже до того. Так, було відновлено, бо було дуже, ці турніки поварені, цей домик зроблений, пісочниця, ця, напевно, качальня. Я не знаю, небагато, бо то було тільки таке остатки такого, що лишилося ще від колишнього. А зараз так само приходить. Стількох років його треба підтримувати, то все. А не дуже ми вже цим займалися. А Христина тепер молодець у нас то взялася. Нам приходиться допомагати, треба. Хто зробить, як не ми. У планах реконструювати гірку. І ми плануємо поміняти декілька дощок, трошечки відновити дах. Ось також ми хочемо зробити дашок для пісочниці. Ось. І нам потрібно також загородити цей майданчик. Не знаю, що ми цього року встигнемо, але постараємося максимально, щоб в нашому селі діткам було де гратися, щоб можна було вийти і батькам, і дітям, щоб було приємно посидіти, погратися і провести добрий час. Незважаючи на спеку, робота кипить. Люди кажуть, розуміють, що роблять це для власних же дітей. Щоб діти мали де бавитись, а не сидіти в своїх гаджетах. А так піде сюди, поскаче трошки. Та не трошки, деколи по півдня. Такі ініціативи підтримуєте? Так, то, звичайно. То є для нас діти. Маємо маленьких дітей. От. І це важливо, тому що, як сказав Олег, краще вони тут проводили свій час, як ми в дитинстві, ніж сидять в телефонах, в комп'ютерах. Так само радо долучаєтеся, так? Так, завжди. Так, завжди рада допомогти, тому що діти – то святе зараз для нас. Христина Маланчук розповідає, спочатку сумнівалась, чи підтримують її ініціативу у селі. Проте люди відгукнулись. Тепер активно допомагають їй навіть ті, хто виїхав із села і живе за кордоном. Коштами та матеріалами долучаються місцеві підприємці. Крім цього, у місцевому магазині спеціально поставили скриньку для пожертв на дитячий майданчик. Мені дуже приємно, що громада долучилася, бо я навіть не сподівалася на таку активну підтримку. І морально, і матеріально, і фізично, як бачимо, люди сходяться кожного разу. І люди працюють, всі працюють без винятку на волонтерських засадах. Ось, навпаки, ще кажу, хто може, жертвує чи бензин, чи фарбу, ось, чи гроші просто дає для того, щоб купити що необхідне. Люди кажуть, зупинятись не збираються. Планують оновити огорожу для Христа, матеріали для якої вже надав місцевий підприємець.